Усім привіт! В ефірі програма «Тиждень УХЛ» і сьогодні ми говоритимемо про найголовніше – Донбас-Дніпро, фінал сезону. Згадаємо кожен матч вирішальної серії плей-офф, адже це протистояння вийшло по-справжньому особливим. Залишайтеся з нами і поїхали! Сьогодні в програмі – сенсаційний початок фіналу «Донбас-Дніпро». Неймовірний Віктор Захаров та характер Донбаса. Сьомий титул в історії донеччан та найкращі голи фіналу плей-офф. Починаємо. Фінальна серія чемпіонату Української хокейної ліги «Перематч» стартувала на Дружківському Альтаїрі 2 квітня. Переможець регулярки «Донбас», який у півфіналі за 5 матчів здолав «Білий Барс», приймав дебютанта сезону «Херсонський Дніпро». Дніпро пройшов і чвертьфінал з крижаними вовками, і семиматчевий півфінал проти Кременчука. Початок серії вийшов обережним. Перший період суперники провели без голів, а от ближче до середини матчу Дніпро достатньо несподівано забив. Точним китком відзначився Кирило Бондаренко 0-1. Перевагу Дніпру вдавалося втримувати до 7-ї хвилини третього періоду. Херсонці отримали право пограти в більшості, але Донбас забив у меншості. Євгеній Нікіфоров асистував, а капітан Донбаса Віктор Захаров закинув у ворота Олега Петрова. Це 1-1. Рівний рахунок протримався 8 хвилин, а потім своє слово сказав капітан Дніпра Андрій Жвачкін. Він прошив Богдана Дяченка з гострого кута. 2-1 на користь гостей цей рахунок і став підсумковим. Херсонці повели у серії до 4 перемог 1-0. Тяжелий матч, дуже в'язкий льод. Ну, ребята старались, вот у нас тяжелая серія была, но ребята молодцы, находят в себе силы, эмоции, чтобы бороться с командой «Донбас». Ну как, если мы проиграли, значит, с нашей стороны качество не очень было. Причины. Вовремя не реализовали и сбились на индивидуальную игру. То есть то, что мы просили играть коллективно, это финал. Здесь нужно играть всем вместе, командой. Сбились на индивидуальную игру, поэтому где-то не хватило. Ну, поговорим с ребятами, будем готуються далі. Донбас мав майже 2 дні на аналіз поразки від Дніпра у першому матчі. Зрозуміло, що другу домашню гру чинний чемпіон був зобов'язаний вигравати. Так і сталося. Початок знову був важким. В'язка гра тривала практично до завершення другого періоду, коли і стався вирішальний злам зустрічі. На 18-й хвилині другої третини гри сталося дежавю. Віктор Захаров вдруге за 2 дні відзначився у меншості і знову йому асистував Нікіфоров. А за 30 секунд до перерви дует Нікіфоров-Захаров створив ще один гол. Донбас шокував Дніпро 2-0. Херсонці повернулися в гру за 3 хвилини до фінальної сирени. В більшості спрацювала гармата від синьої лінії Кирила Білоусова 1-2. А далі Дніпро, вочевидь, через велике бажання відігратися, схопив 2 вилучення поспіль і залишився в 3. Цю більшість Донбас реалізував завдяки точному китку Іллі Коренчука. 3-1. Рахунок в серії зрівнявся 1-1. Ми неплохо зіграли, за исключением начала 2-го періоду. Я би так сказав, як-то вийшли на 2-й період, вроді би заряд був, але немного сонно. Але потім вработались і з-за цього десь забили, вийшли вперед. Ну что, игра плей-офф. Играли здорово. Первый период терпели, второй период вообще здорово играли. Ну, 2 ошибки, 2 контратаки, пропустили 2 гола. В третьем попытались догнать. В принципе, забили второй гол, 2-1. Ну, там я не знаю, что потом это случилось. Это пусть матросы отвечают за это. Так я не знаю. Ну, ребята молодцы, старались. Донбас с победой. 7 квітня – історичний день для херсонського хокею. Це дата першого в історії Дніпра домашнього матчу фіналу плей-офф чемпіонату України. Після вдалого вояжу до Дружківки, де херсонці змогли виграти у Донбаса 1 матч, щуки сподівалися за активної підтримки домашніх трибун взяти своє і в Херсоні. Команди знову довго боролися за перший гол. Цього разу він стався аж в 3-му періоді. На самісінькому його початку Юрій Сільницький покарав Дніпро точним китком в більшості. А ще за 2 хвилини забив Євгеній Нікіфоров. 2-0. Нокдаун для херсонців. До тями своїх партнерів привів капітан.
Андрій Жвачкін, який в першому матчі серії, знову зумів забити Богданові Дьяченку в ближній кут воріт. 1-2. Вирішальний епізод в грі стався на останній хвилині. Дніпро зняв голкіпера і кинув усі сили на ворота Донбаса, але донеччани не дали супернику врятуватися. Натомість Нікіфоров оформив дубль, забивши в порожні ворота. 3-1. Донбас вперше повів у цій фінальній серії. 2-1. Парням спасибо за то, что выполняли до конца. Да, где-то ошибались, но выполняли то, что мы просили, о чем договаривались. Ну и огромное спасибо болельщикам. Такое ощущение было, что мы играли дома. Ну, игра равная была. Вот удаление, конечно, вот в начале третьего периода пропустили. И потом ребятам было сказано, что надо терпеть. Но вот это второй гол. Я так, ну, потом завтра разберу. Видео посмотрю. Ну, пропустили. Ну, надо забивать для того, чтобы играть, ну, чтобы выигрывать. Ну, так, ну, вы видели все равно по содержанию. Ребята бились. За это им спасибо. И огромное спасибо болельщикам. Матч номер 4 в серії та другий поєдинок в Херсоні носив надзвичайно важливе психологічне значення. Дніпро дуже не хотів відпускати Донбасу відрив, а донеччани природно хотіли виграти, щоб не затягувати серію. Ті, хто пильно стежили за фіналом УХЛ, знали, що на початок матчу можна і запізнитися. Дніпро і Донбас і цього разу почали забивати аж в третьому періоді. До того ж, аж у другій його половині. Віктор Захаров відкрив рахунок, реалізувавши більшість – 1-0. Це був його четвертий гол в фіналі. Донбас знову якісно отримував перевагу у рахунку практично до завершення гри і змусив Дніпро вкотре знімати воротаря. Після цього шайбу в беззахисну херсонську рамку відправив Віталій Лялька 2-0. Дніпро встиг розмочити рахунок за 11 секунд до сирени. Шайба зайшла у ворота рикошетом від Іллі Дикала. І таким чином Дьяченко знову залишився без шатауту в фіналі. Зробити більше херсонці не встигли і програли 1-2. Рахунок серії 3-1 на користь Донбаса не дозволяв Дніпру програвати в наступному поєдинку. Тяжело нам дається серія, але пацани проявляють цей характер, ждуть свого часу, дождались. У нас сьогодні було одне більшинство, ми забили гол. То есть это о чем-то говорит, говорит о том, что был настрой, ждали и терпели. Опять вот цена ошибки. Команда Донбасса более мастеровитая, там хорошие мастера, но у нас тоже ребята хорошие. Ну вот действительно не хватает вот этого как, досвида, да, в таких матчах, где надо терпеть с первой до последней секунды матча. Ну все равно... Как бы больше позитива у меня от этих игр. П'ятий матч фінальної серії плей-офф УХЛ між Донбасом та Дніпром став останнім у цьому сезоні. Донеччани перед рідними трибунами арени «Альтаїр» зробили те, чого від них і чекали. Донбас переміг, і, вочевидь, цю перемогу донеччан в серії можна сміливо називати найупевненішою. Дніпро грав без своїх гравців, які поїхали разом з юніорською збірною на чемпіонат світу, і це вдалося в знаки. Донбас дуже швидко, як для цієї серії, відкрив рахунок. Вже на 6-й хвилині матчу Володимир Романенко у більшості підправив шайбу в ворота Олега Петрова 1-0. На початку другого періоду Дніпро лише мить порадів своєму голу. Цю шайбу арбітри не зарахували через те, що вона влетіла в зсунуті ворота. Далі атака Донбаса довела рахунок до 4-0. Спочатку красивим китком забив Максим Разумов. Віталій Лялька реалізував більшість передачі Віктора Захарова. А Ілля Корінчук закинув третю в цьому фіналі шайбу Донбаса у меншості. Дніпро встиг розмочити рахунок до останньої перерви. Кирило Бондаренко реалізував більшість херсонців, але на цьому все закінчилося. В третьому періоді голів не було. Донбас виграв 4-1.
і завоював свій четвертий поспіль і сьомий загалом титул чемпіона України. Ну а потім розпочалася роздача медалей та призів. Дніпро отримав своє срібло. Херсонці добилися серйозного успіху в свій перший в історії чемпіонат країни серед професіоналів. Капітана Донбаса Віктора Захарова, який став найкращим бомбардиром плей-офф, 16 очок за системи гол плюс пас, визнали найкориснішим гравцем другого етапу чемпіонату. Ну а вся команда Донбаса отримала золоті нагороди і кубок. Мы мечтаем выиграть чемпионат Украины в Донецке. Это наша самая большая мечта. Больше, чем выиграть в Донецке чемпионат Украины, больше никто из наших игроков, из наших болельщиков мечтать не может. Путь мы проделали очень серьезный. Эмоции положительные. Конечно, мы выиграли финал. Выиграли 4-1 в серии. После поражения собрались, 4 подряд забрали игры. Парни молодцы. Ну, какие могут быть эмоции? Положительные эмоции. Все. Я очень сильно хочу поблагодарить болельщиков. Если честно, они нам очень сильно помогли в Херсоне. Мне они дали очень, так сказать, сильный заряд на эти две игры. Ну, для меня очень важна поддержка болельщиков, так как без них играть просто невозможно. Они как шестой полевой наш игрок. Я считаю, это супер новость, супер рекорд. Я думаю, что мы будем прогрессировать в плане игры. А они будуть прогресувати наші болельщики в плані росту посещаємості. А тепер наш останній цього сезону хіт-парад голів. Топ-5 шайб фінальної серії плей-офф. П'яте місце – це переможна шайба Дніпра в першому матчі фіналу. Андрій Жвачкін знайшов шпарину між Дяченком і Стійкою та забив. Четверта позиція, другий гол у фіналі для його MVP Віктора Захарова. Капітан Донбаса з передачі Євгенія Нікіфорова вдруге забиває Олегу Петрову у меншості. Третє місце – могутній кидок Кирила Білоусова, яким він допоміг Дніпру реалізувати більшість. Другу сходинку хіт-параду віддаємо голу в меншості Іллі Корінчука. Цією шайбою Донбас зняв усі питання в останньому матчі фінальної серії. А перша позиція дісталася Максиму Разумову та його красивому китку в дев'ятку. На цьому все про сезон 2018-2019. Попереду чемпіонати світу, літній відпочинок та підготовка до нового четвертого сезону Української хокейної ліги. Зустрінемося восени. Бувайте!